Президент Франції Еммануель Макрон відстоює свою думку, що з тим, як непрогнозовано поводиться сучасна Росія, західні союзники не мають давати їй розуміння, де їхні червоні лінії, що він називає стратегічною двозначністю. Як повідомляє «Європейська правда», про це він сказав у великій стратегічній промові про майбутнє Європи в університеті Сорбони. Макрон заявив, що війна Росії проти України є ключовою загрозою для безпеки Європи. І для безпеки європейських країн принципово важливо, щоб Росія не перемогла у цій агресивній війні. Саме тому, наголосив він, рішення карати Росію санкціями і допомагати Україні було і залишається правильним. Макрон також повторив, що вважає правильним відновлення стратегічної двозначності після зустрічі частини союзницьких країн, яку збирав у Парижі, і після якої сказав, що не відкидає введення військ союзників на територію України. Ми маємо справу з державою, яка розв'язала собі руки, яка напала на європейську державу, у якої вже не спецоперація, і яка не каже більше, де межі її намірів. Чому ми тоді щоранку маємо казати, які усі наші стратегічні обмеження? Якщо ми кажемо, що від того, що відбувається в Україні, залежить наша безпека, то чи мають бути у нас обмеження? Ні. Саме так пояснив свою позицію президент Франції. У своєму виступі Макрон закликав усвідомити, що Європа, якою її всі знають, смертна, і подальше її майбутнє залежить від того, які рішення найближчим часом ухвалять або не ухвалять європейські держави та чи зможуть гарантувати свою безпеку та економічну самодостатність. Ера, коли Європа купувала енергоресурси у Росії, виробляла товари у Китаї і делегувала свою безпеку США, добігла кінця, наголосив президент Франції. На його думку, пробудження Європи перед новими викликами все ще надто повільне. І важливо розуміти, що Сполучені Штати мають власні інтереси, і пріоритетом для них буде загроза Китаю. Відтак Європа має брати на себе більшу відповідальність і думати про надійну колективну оборону на рівні континенту. Тим часом керівник Служби держбезпеки Білорусі заявив про нібито зірвану атаку безпілотниками на Мінськ з території Литви. Як повідомляє «Європейська правда», слова білоруського посадовця наводять російські агентства, серед яких ТАСС. Очільник КГБ Іван Тертель заявив, що його служба у співпраці з іншими силовиками останнім часом провели низку гострих чекістських заходів, що дозволили запобігти завдання ударів бойовими дронами з території Литви по об'єктах у Мінську і його передмістях. Тертель додав, що детальну інформацію озвучити для громадськості поки неможливо. Жодних інших фактів про так звану зірвану атаку у заяві не наводять. За день до цього самопроголошений президент Білорусі, нагадаю, Олександр Лукашенко заявив, що застосування ядерної зброї – його з Путіним діло. Далі більше про ядерну зброю, але те, що заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він заявив, що запросив прем'єр-міністра Дональда Туска до президентського палацу 1 травня, щоб обговорити з ним, серед іншого, розміщення ядерної зброї за програмою НАТО Nuclear Sharing. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє телеканал TVN-24. Дуда нагадав, що під час його нещодавнього візиту до Сполучених Штатів питання програми цієї і можливої участі в ній Польщі виникало в розмовах з політиками і журналістами. Я дав коментар з цього приводу для польської газети. Прем'єр-міністр Дональд Туск тоді сказав, що хотів би зустрітися зі мною на цю тему і поговорити. Я відповів, що, звичайно, готовий. Він повідомив, що направив запрошення прем'єр-міністру про зустріч 1 травня до полудня. Нагадаю, в інтерв'ю, яке з'являлося 22 квітня в газеті «Факт», польський президент заявив, що в разі рішення союзників про розміщення ядерної зброї в межах спільного використання ядерної зброї також і на нашій території з метою зміцнення безпеки східного флангу НАТО, Варшава буде готова до цього, за його словами. І прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск різко прокоментував цю заяву, сказав прем'єр Польщі наступне. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з президентом Дудою, тому що це
питання стосується безпосередньо і дуже однозначно польської безпеки. І я хотів би добре зрозуміти наміри пана президента. Він заявив, що ця ідея є дуже масовою і дуже серйозною. Я хотів би знати всі обставини, які спонукали президента зробити цю заяву, зазначив Туск. Я ж наголошу на тому, що Nuclear Sharing – це програма НАТО, яка діє з 1960-х років. Це один з елементів ядерного стримування НАТО, що пов'язує США та їхніх європейських союзників, які не мають власної ядерної зброї. Це практичне поширення ядерної парасольки США на Європу. Попередній уряд Польщі активно підтримував ідею долучення до програми ядерного обміну серед країн НАТО у відповідь на рішення Росії розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. І генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявляв, що Альянс наразі не планує розгортання ядерної зброї в інших країнах у межах стримування.